Hello, my dear first formers. How do you think, what will we do today? Як ви думаєте, що ми сьогодні будемо робити? We will read. And today we have reading control. І сьогодні у нас контроль читання. Як ми навчилися з вами читати? So, let's start our reading. And we will review sounds. І ми будемо повторювати звуки. Which sounds make letters? Котрі звуки роблять букви? Listen. The name of a letter. And call only a sound. Слухаємо назву літери і називаємо тільки звук, як ми її читаємо зазвичай. N. N. S. S. G. G. U. A. P. P. B. B. L. L. I. I. X. X. E. E. C. K. T. T. Y. Y. W. W. H. H. A. A. Q. Q. J. J. O. O. Z. Z. D. D. R. R. M. M. V. V. F. F. K. K. Great job! Чудова робота! And now prepare, please, a blank of answers. А тепер підготуйте бланк відповідей. As you see, we will have 12 tasks. Як бачите, у нас буде 12 завдань, 12 тестових питань. На кожне із питань ви повинні вибрати одну із трьох відповідей. Або A позначити біля номера завдання, або літеру B, або літеру C. Pause the video for time you need to read. Натискайте кожен раз на паузу на той час, що вам необхідний, щоб прочитати речення і вибрати правильну відповідь. Відповіді у нас будуть позначені малюночками із літерами A, B, C. Який малюнок відповідає прочитаному реченню, ту літеру ви і вписуєте біля номера речення. Let's start! Починаємо!
Great. Чудово. You did a great work. Ви зробили чудову роботу. I wish you a good day. Бажаю вам гарного дня. Goodbye for now. Зараз, бувайте. Bye-bye.